вітає Омельченко Софія Олександрівна, учениця 3 класу Верхньоланівської загальноосвітньої школи Калинівського району Полтавської області. Я працювала над проєктом «Майбутнє лісу в твоїх руках». Збереження природи є надзвичайно актуальним питанням сьогодення. Забруднення водних ресурсів, вирубання лісів, безконтрольний стріл тваринного світу вражає своїми масштабами. Людина вирішила стати господарем природи та підкорити світ своїм потребам. Та чому ж на нашій маленькій планеті все частіше виникають екологічні проблеми, катастрофи та, на жаль, вже не керовані людиною? В цьому може бути і винна людина, господар природи. Та чи можемо ми все ж таки захистити, врятувати природу? Якщо ви зацікавили запропоновані питання, то цей проект для вас. Наприкінці проекту ви дізнаєтесь, як впливає вирубання лісів на екологію планети та які обов'язки лісового господарства на Карлівщині. Мета проекту – вивчення і дослідження значення лісу для людини в цілому. Вчитися правильно поводити себе в лісі, виховувати свідоме пізнання без завдання шкоди природі. Виховати у дітей та батьків любов до рослин, тварин, дбайливе ставлення до них. Завдання проекту – змусити навколишніх задуматись про наслідки екологічної проблеми, пов'язані із вирубанням та забрудненням людьми лісів. З'ясувати історію створення ландшафтного заказника Краснопарівка, довідатись, які основні проблеми лісу та які рідкісні рослини та тварини є в Краснопарівському лісі. Дізнатися, чим займається лісове господарство та які обов'язки у лісничого. Внести свій вклад у збереження та насадження лісу, взявши участь у акціях «Зелений паросток майбутнього. Ліси для нащадків». Я працювала над проєктом 7 місяців, з вересня по березень. Об'єкт пізнання – Карлівський ландшафтний заказник Краснопарівка. Провідна проблема – збереження та захист лісів планети. Свою роботу над проєктом я поділила на 2 етапи. Перший етап – підготовка та планування проєктної роботи. Збір інформації про дивовижні дерева нашого краю та його мешканців. Знайшла та прочитала книги, в яких говориться про ліс, та створила свій творчий доробок, оформивши його в книгу «Цікавинки з лісової скриньки». Провела анкетування з метою з'ясування знань про значення лісу та його вплив на екологію планети. Чим дотримання ставлення учнів та батьків до лісів, дотримання ними певних правил поведінки в лісі, відвідала Калинівський краєзнавчий музей та заказник Краснопарівка. Другий етап – практичний. Наша школа брала участь у акціях «Макулатура», «Посади дерево», «Прибери сміття», «Новорічний букет замість ялинки». Ми виготовили стінівку та пам'ятку «Ми друзі лісу». Ми провели конкурс малюнків «Ліс у різні пори року» та організували виставку власними руками «Дари лісу». Провели засідання круглого столу на тему «Чому сумує ліс?», годинне спілкування, ліс і їжа, ліс і дім, затишно у ньому всім. Ставили театральну виставу та зустрілися з лісником ландшафтного заказника Краснопарівка, сільським головою з метою озеленення школи та села. Я дізналася про значення лісу. Ліс – це зелена аптека та легені планети, джерело палива та деревини, будівельних матеріалів, домівка для рослин та тварин, захищає ґрунти та захищає землю від вітрів. Це комора ягід та грибів, окраса планети. Які ж наслідки вирубання лісів? Уявіть собі, що ліси не тільки захищають планету необхідним киснем, але є основною рушійною силою в процесі кровообігу води. Вирубування лісів приведе до зменшення біорізноманіття, посилення парникового ефекту та зменшення запасів деревини, зміна гідрологічного режиму, знищення стійкості до фітозахворювань, повені, урагану. Масове вирубання дерев може спричинити раптові зміни температури,
знесення родючого шару ґрунту. Як результат, на місці вирубаних дерев утворюються пустелі. За підрахунком Всесвітнього фонду охорони дикої природи, вже через 40 років біоресурси землі будуть цілком вичерпані. Мене зацікавило питання, чому сумує ліс? За всю історію цивілізації було вирубано 2/3 лісів, а зараз щохвилини на планеті знищення понад 20 гектарів лісів. Було за 2014-2015 рік пожежами в Полтавській області було знищено 0,2 лісу. Ліс страждає від браконьєрства та знищення рідкісних рослин. Невиконання правил поведінки в лісі призводить до завдання шкоди природі, тому ми створили пам'ятки поводження в лісі. Я дізналася про рослини і тварини лісів Карлівщини. Болотний та тварини, дикий кабан, заєць біляк, єнот, лисиця, козуля, їжак та змія. А також я дізналася про дерева Полтавської області. Дуб Шевченка, вік близько 400 років, село Мар'янськ Великобагачанського району. Під ним Шевченко написав поеми «Невільник», «Єретик». Панський дуб, вік 500 років, росте в райцентрі Котельва. Шишацький дуб, вік 600 років, Шишацький район, Шишацьке лісництво. Липа, вік 400 років, Гадяцький район, Кочубеївські дуби. 4 дуби в Диканському районі на території регіонального ландшафтного парку Диканський. Я під час зустрічі з лісничим Матенко Вадимом Івановичем я дізналася, що загальна площа лісу майже 317 гектарів. Карлівський ландшафтний заказник заснований у 1995 році. Основні породи дерев – дуб, сосна, берези, тополя, ясен клен. Ми встановили, що до листопада 1708 року землі по річку Орчик, на яких пізніше почало розбудовуватись майбутнє місто Карлівка, належали судді Полтавського полку прибічнику гетьмана Мазепи. Відтоді з'явилася назва лісу Красноперівський. Лісове господарство заготовляє шишки з жолуді, насіння висівають у розсадниках. Я дізналася про значення лісу та його проблеми. Побувавши в нашій школі, лісники розповіли про проблеми та значення лісів. Подарували школі саджанці берези, черемхи, сосни. Мене зацікавило питання, які ідеї існують навчальні заклади, щоб здобути професію лісника. Професійною підготовкою лісників займаються сільськогосподарський та лісотехнічного профілю. Здобути професію лісника можна на базі зазначених навчальних закладів. Плужницький аграрний ліцей, Львівський національний аграрний університет. Я дізналася, що ліс зображають в багатьох видах мистецтва. Наприклад, художника Бакшеєв «Блакитна весна», Шишкін «Ранок в сосновому лісі», Дамаскіна «Зимовий ліс», М'ясоїдов «Осінній ранок». Ми теж намалювали малюнки. Ми друзі лісу та робили виставку власними руками «Дари лісу». Ми провели спостереження ліс у різні пори року. Брали участь у акціях макулатура, посади дерева, прибери сміття, новорічний букет замість ялинки, зелений паросток майбутнього. Ми проводили виховні години, конкурси, змагання, виставки, дослідження, анкетування.
Я на початку проекту провела анкетування учнів нашої школи. 60% вважають, що підготовка цього проекту дуже важлива справа у збереженні природи. 24% не впевнені, що це допоможе зберегти природу. 16% вважають, що для них це не важливо. 90% після проведених заходів завжди будуть дотримуватись певних правил поведінки. 20% дізналися багато нового про ліс та його значення та будуть застерігати інших від помилок. Я зробила такий висновок. Під час роботи над проектом я навчилася милуватись та спостерігати за природою та усвідомила, що в руках не тільки майбутнє лісу, а й всієї планети. Ми мандрували лісовими стежками, знайшли дуже багато цікавої інформації про ліс та його значення. Ми дізналися, які рідкісні рослини та тварини є в Краснопанському лісі. Захищали ялинки від браконьєрської руки, збирали макулатуру, щоб берегти дерева від вирубувань, озеленили школу. Я і всі учасники проекту довели, що не словами, а ділами можуть показувати свою любов до рослин та тварин. Я впевнена, що жоден учасник проекту не скривдить ні пташку, ні мурашник, не звіриве квіточку і не зламає для втіхи гілочку. Даний проект може бути використаний на уроках природознавства та для проведених виховних годин, позакласних заходів, як нагадування того, що майбутнє лісу в твоїх руках. Тож давайте не словами, а ділами показувати свою любов до природи. Дякую за увагу!